Вже впродовж року у селі Терново працює пожежна станція. Нове формування відкрили представники влади спільно з співробітниками ДСНС. Потреба у новій пожежній станції була гострою, адже у населеному пункті проживає понад 9 тисяч осіб. А найближча частина не здатна охопити таку велику територію самотужки. Ініціатива особиста була моя, як я прийшов на цю посаду у 2020 році, в зв'язку з тим, що в самому Старостинському окрузі проживає більше 9 тисяч населення, і є більше, плюс є два населені пункти, які зараз входять до нашого Старостинського округу, це сільська місцевість. І в зв'язку з тим, що тільки пожежна частина була в Нересницькій сільській раді, ми з головою громади, з підприємцями, з депутатами розробили такий механізм, щоб відкрити місцеву пожежну команду номер 2 в селі Терново. Необхідні для роботи речі для новоствореної станції вдалося отримати у рамках програми «ЮЛЕД з Європою». Пожежникам передали відповідний бойовий одяг, комплекти першої медичної допомоги і генератор. Велика вдячність по поводу автомобіля, забезпечення, це Нересницькій сільській раді, взагалі громаді, територіальній громаді Нересницької сільської ради. І також більшу частину вклали підприємці, небайдужі люди, які допомогли нам відкрити цю частину. У нас був проєкт співпраця з поляками, ми виграли там грант, вони нам виділили 1 000 000 гривень, і ми закупили це все необхідне для наших пожежників. Бійці команди МПК-2 також приходять на допомогу вогнеборцям з села Нересниця, які регулярно виїжджають на виклики разом із рятувальниками ДСНС. Спільними зусиллями вони обслуговують 12 населених пунктів громади і 30 тисяч місцевих мешканців. У штаті 9 чоловік – це водій, боєць, і 9 чоловік – це начальник МПК номер 2-3 села Терново. Взагалі ми обслуговуємо село Терново – це 9147 населення жителів, і плюс сусідні громади – це Тересянська, Дубівська, Вільховецька. На щастя, на території обслуговування частини була невелика кількість загорань. Проте пожежі, що виникали у домогосподарствах, співробітникам служби вдалося успішно локалізувати. Від того часу, як відкрилася наша частина, рік скоро буде. Найпопулярніші, найпогані – це коли пожар. Ми здійснили, лично я, 2 виїзди на пожар. Вдалося нам погасити. Наразі у станції є потреба в автомобілі, адже у громаді є населені пункти, що знаходяться у гірській місцевості. Тому транспортний засіб підвищеної прохідності дозволить оперативніше та швидше доїжджати до місця виникнення загорань та вчасно запобігти їх руйнівним наслідкам.